Технічно Чернігівщина до місцевих виборів, які відбудуться цієї неділі, готова. В області підготовлено 1092 дільниці. Списки виборців є, комісії матеріально забезпечені, спостерігачам зелене світло в усьому. 848 тисяч жителів регіону можуть висловити свою політичну позицію, аби все було демократично і прозоро. Про це заявив голова облдержадміністрації Валерій Куліч під час зустрічі з журналістами. 25 жовтня о 8:00 дільниці відкриються, о 20:00 закриються. Йди і голосуй. Інша справа, каже Валерій Куліч, люди чи не зовсім розібралися, чи зовсім не розібралися з новим виборчим законодавством. По округах у нас, якщо брати обласну раду, це 64 округи у нас до обласної ради. Кожна партія там скільки кандидатів висунула. Значить, після підведення ітогів голосування і визначення пропорційності, тобто 64 депутати – це 100%, відповідно, скільки там 5-відсотковий бар'єр партії подолало, між ними буде розподілена кількість депутатів, яка від кожної політичної сили буде входити до складу наступної обласної ради. І далі ці люди будуть визначатись за рейтинговим принципом внутріпартійним. Інше питання. Вперше у вітчизняній історії вибори пройдуть в об'єднаних територіальних громадах. Їх в області 5. І проблем тут з підготовкою до голосування не було жодних, запевняє очільник області. В цих 5 громадах по підготовці складно ще не було, тому що ми насильно не зганяли, ми взяли 5 громад, які дійсно були готові, і люди готові в цих громадах були. Ви знаєте, що одна із громад – це Парафіївська. Там голова селищної ради, вона в істоці цього об'єднання, і вона ратувала за його. Тому там складнощів як такових нема, просто там на нових принципах відбуваються ці вибори, тобто там не буде селищних вже рад, які входять до складу цих громад, і вже на нових засадах відбуваються вибори. Що стосується безпеки голосування, то голова облдержадміністрації стверджує, що сил і засобів у правоохоронців достатньо, аби забезпечити в регіоні закон і порядок.